Додаткова смуга. Біля одеського СІЗО змінили схему проїзду перехрестя вулиць Бреоса та Люздорфської дороги. Тепер на Люздорфську можна виїжджати з двох смуг – з крайньої лівої у будь-якому напрямку, а із додаткової лівої – лише у бік центру міста. Відповідні дорожні знаки вже встановили, однак ефективність нової смуги можна буде відчути лише після завершення робіт із прокладання кабелів від підстанції Чумка.